Читай та слухай українською. Іноземні мови в нашому житті. Ми живемо в дуже динамічному часі. Раніше складно було уявити собі, що можна спілкуватися з друзями, що живуть на різних континентах. Зараз, завдяки інтернету, це стало можливо. А якщо ти знаєш деякі іноземні мови, це спілкування може стати багатогранним та дуже корисним. Найбільш розповсюдженими сьогодні є англійська, французька, італійська та німецька мови. Знання цих європейських мов допомагають молодим спеціалістам, які тільки починають робити свою кар'єру, знайти вигідні пропозиції з боку роботодавців. Знання хоча б однієї іноземної мови дозволяють читати в оригіналі твори відомих письменників, що значно розширює кругозір. Все більш популярною стає сьогодні китайська мова. Майже 1,5 мільярда людей живе у Китаї, тобто кожен п'ятий мешканець нашої планети сьогодні розмовляє цією мовою. Економічні зв'язки наших країн стають все більш тісними, тому спеціалісти, що володіють китайською мовою, дуже необхідні та високооплачувані. Серед іноземних мов існують також так звані мертві мови. Вони так називаються, тому що людей, які спілкуються ними, вже нема, і мова перестає розвиватися та збагачуватися. До таких мов відноситься, зокрема, латинська. Вивчання такої мови дуже важливо для спеціалістів-мовознавців або тих, кого цікавлять древні цивілізації. Крім того, латинь є основою багатьох мов світу, і її вивчення допоможе стати хорошим спеціалістом у мовознавстві. Вивчити хоча б одну іноземну мову – дуже складна задача, яку можуть подужати самостійно тільки дуже старанні та усидливі люди. Допомагають у вивчанні різноманітні курси, на яких можна отримати серйозну мовну освіту та підготуватися до здачі міжнародних мовних іспитів. І зовсім немає значення, у якому віці починати вивчення. Головне цього дуже бажати, і тоді весь світ може стати ближчим. Бажаю щедрості серця та людської поваги!